Студенти Вінницького коледжу економіки та підприємництва Володимир Діяков та Богдан Хоменко у боулінг грають не вперше. Кажуть, сьогодні гра особлива, адже захищають честь свого навчального закладу. Саме головне – це ми граємо тут за коледж. Не головне – перемога, головне – щоб зіграти чесно і справедливо. Вперше за «Альма-Матер» грають і студенти Вінницького технічного коледжу. Хлопці говорять, боулінг – гра, в якій головне – точність. Боулінг – гра досить проста. Не потрібно занадто докладати зусиль. Взяв шар в руку, кинув його, збив кеглі. Гра приємна, досить нескладна. Ну і як же ж, за рідний коледж не зіграти, треба ж якось приймати активну участь в житті коледжа. Організували міжвузівський турнір з боулінгу представники відділу у справах молоді та туризму міськради. Керівник відділу Юлія Мончак каже, у такий спосіб мотивують студентів до змістовного дозвілля. Цьогоріч за звання кращих гравців змагались 150 студентів з 30 навчальних закладів міста. Сам навчальний заклад, чи це відмінник, чи той студент, який найбільше приймає участь у студентському житті міста, приймає участь в наших загальноміських заходах. Тобто це вже на розгляд навчальних закладів. Валерія Бузюк навчається у Вінницькому педагогічному, говорить, з легкістю вибиває страйки. Своє вміння демонструє на камеру. Просто бути впевненою в собі. Всі учасники турніру отримали дипломи, а переможці змагань – солодкі подарунки. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, новини.